Чоловік і жінка мали дуже красну доньку, хотіли її віддати, айбо не траплявся наречений. У ті часи дівчата сходилися на прятки, а до них приходили хлопці на вечірки. Кожна мала свого легіння. Любила прятки і наша катеринка. Ще дев'ять її подруг збиралися вечорами в хаті бідної вдовиці. Коло кожної сидів її легінь, котрий відпроваджував дівчину додому. Лиш катеринка нудьгувала і ганьбилася, бо не мала хлопця. Я найперша дівка на селі думала собі, і багата, і красна, і розумна, а мені не щастить. І одного вечора, коли розходилися, Катеринка зосталася в хаті, щоб піти останньою. Зі сльозами на очах схопила куделю і вибігла на вулицю. З жалю сама з собою говорить Як маю таку ганьбу на себе приймати, то хоч би, чорт, пропав би, до мене ходив. Минув день, минув і другий. Катеринці вже не йшло нагадку, що собі приповіла. А третього вечора, як тільки дівчата зійшлися на прятки, відчинив двері дуже красний хлопець. Як у порядної людини на ньому була біла гуня, тобто накидка. Вклонився, привітався і просто до катеринки присів коло неї. Всі на нього глипають очима. Видять, що багатий, бо добре одягнений, але не впізнають його, а спитати, звідки ти, не сміють. Катеринці всі почали заздрити, Шепочуться, чекала довго. Ай, бо не задармо дістала найкращого на світі легіня. А він сидить коло дівчини, неначе вже роки був її побратимом, ні на хвилину не лишає, розказує всякі цікаві пригоди, ласкаві слова їй говорить Піднімає дівці веретено. Коли почали розходитися, взяв Кросно під руку. І проводив додому. Так минали вечори. Всі вже познайомилися із Красним Легінем і звикли до нього. Якщо деколи не приходив, дуже шкодували, що його нема, що нікому їх розвеселити. Ожила наша Катерина, розцвіла як ружа. Родичам нічого не казала, що у неї теж побратим, хоч поголоска пішла по селу і затаїти не можна було. Дізналася про того Легіня і мати дівчини, почала дорікати та й витягла з доньки, що такий і такий хлопець на прядках сидить коло неї, проводить її додому. Але й Катерина не знала, хто він. Мати подумала й каже А, небогу, все мені не любиться, дотепер у тебе не було побратима, а нараз наче з неба впав. І красний, і багатий, і розумний. Недобре щось віщує моє серце. Треба нам порадитися з бабою поланею. І одного разу прикликали ворожку. Баба обдивилася дівку зо всіх боків, поспитала про все, про те, потім цілу годину мовчала, лише крутила головою. При матері нічого й не сказала, а дівчині тільки підморгнула, аби вийшла за нею на двір. Коли були самі, Зашептала. Катре, думала я за тебе, доки ти не мала легіня і ганьбилася людей. Чи ти, не бого чого не вчинила, чи ти собі не напросила якоїсь біди? І дівчина згадала, бабко поланю, справді якось уночі я верталася додому та й подумала, куби хоч чорт ходив до мене. «Но видиш. Що ж порадити? На вечірках, як буде сидіти коло тебе хлопець, спусти веретено і скоро схилися, щоб він не встиг його вхопити. А коли нагнешся, то поглянь, які в нього ноги. Катерина все запам'ятала. На прядках нахилилася, ніби за веретеном, і мацнула рукою ноги побратима. Та й завмерла. Замість людської ступні було кінське копито, але поводилася так, наче нічого не помітила, так як і в інші вечори дозволила себе проводити аж під свої ворота. А рано все розповіла бабі Ой катре біда. Але тепер мусиш набратися сміливості. Завтра з вечорниць ти не йди додому. Скажи побратимові, що зостаєшся ночувати. Проводиш його за сінешні двері, а там непомітно прив'яжи йому за гуню нитку з веретена і пускай її, розкручуй, найтягнеться за ним. А коли нитка вже не буде розкручуватися, рушай за нею. Поведе вона тебе на місце, де він щез. Страшне діло ти мусиш зробити. Катря була смілива і вчинила, як їй баба радила. В потемку, коли побратим попрощався із нею, спритно, так що й не помітив, Прив'язала дгуні кінець нитки і розмотує її з веретена. Нитка тягнеться, тягнеться, а далі перестала. Тоді Катря потай за ниткою, за ниткою, і вона привела її в маленьку капличку. Заглянула дівчина крізь ключову дірку і закам'яніла. Її легінь перекидає кістки. Катря тихенько перерізала під дверима нитку і вернулася додому. Другого дня розповіла бабі все, що бачила. Ой, дівонько, дівонько, запродала ти себе чортяці, пропав би у камені. Тут іншої помочі нема. Лиш перестанеш ходити на прядки. Не знайдеться на вечірках і прийде додому. Ай бо ти не бійся. Я тобі дам ниток напрядених у русальну п'ятницю. Ними обтягни вашу хату. Чорт не переступить. Катря так і вчинила. Обмотала хату потрійною ниткою. І сидить удома. А її легінь прийшов на прятки, побачив, що катрі серед дівчат нема, та й щез за дверима. Так сталося і другого вечора, а на третій вирушив за Катрею додому. Але перед хатою, що була обмотана потрійною ниткою, мовчки собі став. Почекав під вікном, почекав і гукає. Катре, вийди. Не вийду. Як не вийдеш, отець твій помре. «Най помре, земля прийме. І на ранок батька у Катрі не стало. Поховали. А на вечір знову легінь під вікном. Катре, Катре, вийди. Не вийду. Як не вийдеш, мати твоя помре. Най помре, земля прийме. На рано вмерла й мати. Лишилася дівчина сама. Після похорону все бабі розповіла Все, доню, біда, тепер черга уже за тобою. Але ліпше умерти, як занапастити собі душу. Вдома в хижі речам накажи, аби ніхто чортові не видав, куди понесуть твоє деревище. А я подбаю, щоб несли такою дорогою, на якій нечистий стратить слід. Так Катря і зробила. Які лиш речі були в хаті, всім наказала, щоб мовчали. Та про квас забула. А коли смерклося, приготувалася і чекає. Коло півночі з'явився побратим. Катре, катре, вийди. Не вийду. Не вийдеш помреш. «Найпомираю, помираю. Земля прийме. Нарано справді дівчина умерла. Прийшла баба поланя. Розглянулася по хаті й попросила людей підкопати поріг, через оту яму і винесли труну. Поховали дівчину. Зосталася порожньою хата. О півночі знову з'явився чорт, почав шукати Катрю. Але не може знайти сліду. Через поріг не несена, через вікно не несена. Питає. Столику, куди Катрю понесли? Стіл мовчить. Лавице, куди Катрю понесли? Мовчить і вона. Перепитав мало не всі речі. Ніхто не відповідає. А квас тихенько приговорює собі під поріг, під поріг», під поріг. Він образився, що Катря з усіма попрощалася, а його забула. На щастя, чорт не слухав, що морконить квас. Вибіг із хати і так задув, що аж стріху знесло. Доти «Да, буду бігати, доки її не знайду. Страшно заревів чорт. Минула зима, настала весна. На катрусеній могилі за одну ніч виросла й розцвіла така красна ружа, що сходилися люди з цілої околиці, аби подивитися. Ніхто ту ружу не садив, а звідкись узялася. Якось по прикладовища їхав молодий пан. Возій першим побачив незвичайну ружу і здивовано скрикнув. Присвітлий пане, гляньте, яка прекрасна ружа виросла на могилі. Справді, такої ружі я ще ніде не бачив. Вирви її і принеси мені. Возій вирвав квітку і передав панові. А це був молодий цар. Дуже зрадів він чудовій ружі. Вдома поставив квітку в кришталеву вазу в своїй спальні. Принесли вечерю, але йому їсти не хотілося і лишив їжу на ніч на столі. Він заснув, а ружа потрясла собою і стала дівкою, сіла до столу й каже Цар їв, цар пив, та й мені лишив. Рано цар побачив, що їжі нема, лиш порожній посуд на столі. Дивується, двері були замкнені, ніхто не міг прийти. Треба перевірити. І знову вечерю лишив на столі. Прикинувся, що спить. Почав ніби хропіти. Але коло півночі сон його таки зломив. Ружа сталася дівчиною, сіла до столу і каже Цар їв, цар пив. І мені лишив. З'їла вечерю і знов перемінилася наружу. Прокинувся цар і глипнув на стіл. Порожній посуд. Диво здив. Но, думає собі, сієї ночі мушу довартувати, хто газдує у моїй палаті. Знову лишив вечерю і вино на столі. Ліг. І вдав, що спить. Затявся, що ні за що не засне. І не заснув, тихенько підглядає. Коло півночі Із ружі сталася гарна дівка, сіла до столу і приповіла Цар їв, цар пив і мені лишив, і посмакувала вечерю й вино. А коли наблизилася до постелі, так як інколи, щоб глянути на сплячого, він ухопив її за обидві руки. Хто ти за одна?» Почала вириватися, та не відпустив. А як минула північ, дівчина хоч би й хотіла знову стати ружею, уже не могла. Не бійся мене, а я й не боюся, засміявся цар, але звідси я тебе не випущу. Ти будеш моя. І від того дня зосталася у царському палаці. Такої красуні на світі не було. Цар полюбив її і умовляє, аби за нього віддалася. Най буде по-твоєму, але пообіцяй, що нікуди із царського двору мене не поведеш. Обіцяю. Взяв її за жінку. Жили вони щасливо, вже й діточки появились, та цар останнім часом зробився смутним. Все думає про те, що інші люди ходять собі в гості, лиш він свою жінку не сміє з дому повести. А вона така прекрасна, що подібної немає в цілій державі. Як тільки своїй жінці про це нагадає, сльози їй в очах і просить не думати більше про гостину. Та ось їх син вивчився. Цар влаштував свято. Зібралася сила силенна людей. Тоді цар сказав жінці Тепер і ти повинна вже випити, адже це свято в честь нашого сина. Вона аж заплакала, але коли син почав просити, не втрималася, дала свою згоду. Цар з радощів взяв жінку під руку і повів туди, де мала відбуватися церемонія. Людей тисячі одразу розступилися, щоб царська сім'я могла пройти до столу. Перестала навіть грати музика. Та раптом серед тиші почувся грізний голос. О, давно тебе шукав. Уже двадцять років. А тепер сама мені в руки потрапила. В ту мить з'явився чорт. Пропав би у камені, за морем би була йому вечеря. Цариця дуже зблідла. А люди порозбігалися зі страху. Лиш царський син не злякався, вдарив чорта так, що той одразу і здох. І далі жили всі щасливо. Може, і днес живуть, коли не повмирали.